Читаєте нам цікаву казочку? Гаразд, читаємо казочку. Малі кошенята причепурились. Не хочемо спати, ми ще не втомились. Жах, це ж маразм. Вам це подобається? Illumination – студія, яка створила фільми «Нікчемний я». Не погнастий! Секрети домашніх тварин. Оце я красунчик! І герой! Підмочений, але красунчик! Грінч. Ну ви злюка, пане. Співай. Ти в нормі? Ча-ча, я в порядку. А ви як? Посіпаки. Та брати Супер Маріо в кіно. Наш усесвіт нескінченний. Цього року Illumination представляє фільм для всієї родини. Готовність? Рухливість хвостів? Є! Yeah. Мобільність крил? Є! Yeah. Залітаємо! Переліт. Не долетимо ми нікуди. Дядьку Ден!